Всім доброго ранку, головне бадьорого ранку. В студії для вас сьогодні Катерина Іванова, Євген Барков. І ось нарешті ми дісталися до того теплого екватора робочого тижня. Екватору робочого тижня. А, і це ж дуже чудово, тому що свята стають все ближче. Скоро будемо святкувати, скоро будемо відпочивати. От, друзі, ну а ми з вами будемо сьогодні, зараз і створимо гарний настрій. Так, дійсно, у нас триває марафон до підготовки новорічних свят. І сьогодні стільки чудових гостей і тем, що я навіть не знаю, з чого почати. Може, ти допоможеш мені в цьому? Звісно, допоможу, тому що треба почати зі смачної страви. Треба гостей же чимось пригощати. От зараз я тобі розкажу рецептик зранку, який зайде кожному гостю. Ти сідай, а я попрошу нам на плазму вивести рецепт. Рубрика «Просто і смачно», як завжди, в ранковому настрої. Я навіть омлет світлофор. Незвичайний світлофор. Тобто беремо оливкову олію, ну приблизно 3 столові ложки, цибулька. Всім, хто любить, а хто не любить, полюбите, тому що це корисно. І беремо жовтий, зелений і червоний, що перчики, часничок. Води доливаємо, ну ви так цибулькою з самі чесничком. Це бачите. Зраночку, ну і яйця. Який омлет без яєць? Не вийде його. А хліб з висівками, ну хто любить з висівками, можете, хто не любить, взяти звичайний. Трошки вершків або молока, можна замінити молоком, це неважливо. Нарізаємо цибульку. Хто любить менше, от мій чоловік, він ріже такими великими шматками. Я не люблю, тобто ви ріжте, як вам подобається. Вбиваємо яйця у посуд у скляний, тут, як бачимо, посуд в скляному дуже зручно готувати. А якщо немає масляного посуду, можна, звичайно? Можна в керамічному готувати. Або попросити дружину так, щоб було зручно. Або подарувати на Миколая скляного посуду собі і дружині. Так. Ну, дуже складна вправа викласти цибулю на сковорідку з олією підігріту. Нарізаємо перець. А як я вже сказала, це ж світлофор, тому червоний, жовтий, зелений перчики нарізаємо кубиками. Слухай, як красиво. Так красиво, і що? Я ж тобі сказала, що буде і смачно, і красиво, ще й просто до того. Перемішуємо і додаємо до цибульки. Як бачите, тільки сильно не пересмажуйте, в мене особисто постійно цибуля горіла, щось виходить. Так, чеснику додаємо. Хто не любить, до речі, чесник, можете не додавати. Я от чесник не їм. А так, трошки спеції, ну і, власне, вершки. Слухай, як ти думаєш, я гадаю, що має важливість жирність вершків у цьому А, ні, немає, тому що можна молоком замінити, як я вже раніше сказала, вершки, тому, ну, воно чим жирніше, тим смачніше, як нам українцям. Але тим колоріше. Можна ще салка додати, сало з молоком. Тим паче чесничок, цибулька вже є. Буде по-багатому, Женя, ти, як ти любиш. От, довиливаємо яйця. Бачите, перемішали, і цей омлет, він буде дуже ніжний. От у цьому смак, в цьому оригінальність. Викладаємо... О, тепер хлібчик пішов, да? Так, хлібчик ми також викладаємо на пательню. На сковорідку робимо гріночки. О, я люблю. І я люблю гріночки. Хто ж не любить гріночки? Всі люблять. А як, ну, вже зрозуміли, оця маса, цей наш омлет ніжненький, він іде зверху на гріночки з часничком. І може бути, знаєш, от чому я тобі показала? Тому що це може бути як закуска, так і сніданок. Дуже універсальний рецепт. До свята, як на мене, дуже, дуже підходяща страва. Зранку першого. Там. Маєш рацію, просто і смачно. Ну що, сподобалося тобі? Не чую аплодисментів, Женя. Вау! Браво! Катя, браво! Ти настільки файно вжилася в роль гарної господині, що тепер всі повірять, що то ти вмієш готувати. Браво! Ой, Женя, які фальшиві овації. Взагалі, ти знаєш, акторський талант, він важливий у будь-якій справі. Так? Так. І для мене, знаєш, хто є найкращими акторами? Здивуй нас. Клоуни. Тому що змусити людину не плакати може будь-хто, а от сміятися лише обрані. І сьогодні, 18 грудня, народився геніальний клоун Радянського Союзу Юрій Нікулін. Видатному актору сьогодні могло б виповнитися 98. Ну, всі секрети того, як змусити людину сміятися, сьогодні нам розкажуть професійні клоуни, артисти циркового комедійного шоу «Форматікс». І сьогодні у нас його керівник Олександр Вілогуб. Олександр, доброго ранку. Олександр, доброго ранку. Доброго ранку і вам, вітаю вас. Вітаю, доброго ранку. В ранковій студії. Будь ласка, сідайте. Але я сьогодні не один, зі мною команда. Група підтримки. Ну, тоді команда, заходьте до нас, команда. Давайте ж подивимося.
Сюди. Зараз ми облаштуємо трошки студію, щоб ви могли присісти. Що ж, друзі, заходьте до нас всі. Дякуємо. Ранковий настрій забезпечено. Сідайте, беріть собі стільчики. Ну, виходите із образу, чи маршруйте? Починається. Дивиться, щоб все було по команді. Дозвольте все ж таки представити сьогодні наших артистів. Андрій Бондаренко, Віктор Шостак, Антон Жовницький та Борис Крячик. Доброго ранку, джентльмени. Доброго ранку. Ну, власне, керівник Олександр Білогуб. Сьогодні без гриму. Да. Слухайте, ну сьогодні дуже багато, ну повеселу нас тут, дякую, в принципі. А скажіть, будь ласка, скільки у вас виходить взагалі часу на підготовку подібного номера на репетиції? Давно вже обкатуєте його? Цьому номеру вже близько 2 років. Він з'явився одним із перших у нашому шоу. І, в принципі, кожен номер він не створюється отак от. Раз за один день ми його зробили і отак і законсервували. Це постійна робота, і клоуни тими відрізняються від акторів, те, що ти не граєш роль. Угу. Ти постійно вдосконалюєш шар за шаром, додаєш чогось нового. Тобто цей номер на початку, рік тому, наприклад, був абсолютно іншим.
дуже багато деталей не було, дуже багато було зараз змінено, тому це така постійна робота. А через що ви змінюєте ці деталі? Ви реагуєте на те, як зал відчуває номер, там сміється десь чи не сміється, і підточуєте потім? Так, звісно. По-перше, ми працюємо з режисером, який створив наше шоу. О! Так. Сюрприз! Сюрприз! Режисер змінюється під настрій публіки, під якісь жарти краще, там, я не знаю, подобаються глядачу, якісь не настільки. От може вони нам подобаються, може ми вважаємо, що вони смішні. Але в нас є людина, яка дивиться по глядачах, дивиться по загальній драматургії номеру. А чому взагалі ви обрали от таку найважчу професію? Адже сказали, що смішити людей – це найважче за все. Якщо це питання до мене, то я вам скажу. А до всіх, до всіх. Ну, мабуть, краще молодих послухати, бо це для них актуально. Вони це зробили декілька років, там, 5 чи 6 років тому. Нещодавно закінчили ви навчання, так? Так. Всі по-різному. Я, наприклад, закінчив, скільки, вже 2 роки тому. Борис у нас ще вчиться. Я ще 2 роки вчусь. Так, вчимось ми в академії, в муніципальній київській. Хто вчився, хто ще вчиться в естрадно-церковій академії. Київській естрадно-церковій академії, ось. Особисто я, ну мені це подобалось, мені завжди подобалось церкові жанри. І якось я не міг собі вибрати якийсь конкретний, а оскільки клоунада – це такий жанр, який об'єднує в собі всі жанри, я якось так думав і надумав ось. Так ось і вийшло. Ну, але ж це важко. Ти повністю втрачаєш себе. От кажуть, що клоуни – це найсумніші взагалі люди. Це правда? Якщо послухати мої дружини, то так воно і є. Бо це іноді кажуть, ну, ми в суспільстві, ми такі веселі, ми жартуємо. Навіть сюди в студію я прийшов, мені хочеться кожного з вас, знаючи, що таке ТВ, там, техніки почіпляти. Ну, знаєте, це все воно в процесі підготовки. І здається, така ілюзія, що ми такі класні, знаєте. Але тільки ми виходимо, ми такі вбиті, як всі інші чоловіки. У нас свої проблеми, сім'я, там, плани якісь, у нас щось не виходить. Тому я думаю, що нас це, як це сказати правильно, підгружує. Того, що в контрасті, це навіть коли Юрія Володимировича не стало, ми 21 серпня працювали в Криму, там, на пляжі. І нам, ми цю звістку узнали, але працювати треба було. І ми вирішили, що ми працювати будемо, бо це триб'ют. Ну, дань майстру. То це, знаєте, в цьому драматизм є якийсь. А от як сховати власні почуття, власне, от те, що ти переживаєш, і почати от веселити людей? Коли там щось мене так підгружує, як ви сказали, то, наприклад, по мені видно, то я не можу посміхатися. Ні, я посміхаюся, але воно так награно. Катя, у тебе є всі шанси навчитися. Так як це зробити? Дайте кілька порад мені. Я думаю, що зараз хлопці дадуть відповідь. Мені це подобається. В якому б я стані не був, це моя стихія. Я відпочиваю. Навіть коли мені ліньки щось робити, я кажу собі, так-так, зараз там 50% і відпрацюємо. Ніколи. Як тільки я одівся, вже грим, все, я полетів. Я вже на 200% я буду працювати. І хлопцям це передаю, цю естафету. Хочу, щоб вони це любили, а не просто ми там якось там, ну, розумієте, розважалися. Є все-таки так, от якась така магія на сцені, коли виходиш, все залишається десь позаду і починаєш працювати. Тобто на сцені не помічаєш якихось там турбот своїх повсякденних. Абсолютно так, це як починається як нове життя. Плюс до цього нам допомагає драматургія усього шоу. Якщо ви побачили в номері, між нами є певні відносини. Клоун тими відрізняється від актора, ми це не граємо. Це просто збільшені і правильно зроблені наші відносини один між одним. А, це насправді у вас такі відносини? Так, ну. Тобто булінг у вашому колективі стосовно до Бориса все ж таки присутній. Так, але ви просто не бачили всього, що він ще відповідає так, як потрібно. Тобто не думайте, що він один такий бідненький у нас. За годину шоу, повірте, кожен може сказати все, що хоче, на будь-якій мові. І коли ти виходиш на сцену, які б у тебе не були там особисті переживання, починається дія. Тебе запрошує в цю дію твій партнер, і в тебе вже немає, ну, якщо до мене підходить ось цей грубий чолов'яга і каже, віддай гвинтівку, я зараз буду виступати.
в нас вже просто починається інше життя. І ми вже живемо на сцені ось цю годину, і ти потім через годину наче так прокидаєшся і такий, о, всі хлопають, власне. Слухайте, джентльмени, а за лаштунками якісь там підколи, зачіпки професійні? Ну точно ж є. 100%. Тут всі так зробили. Всі ми маємо. Дивіться, я вам розкажу таку таємницю. Взагалі, коли я збирав хлопців, то ці стосунки я вже між ними бачив. Коли почали проводити перші репетиції, я бачив відносини між Вітєю і Борею, між Андрієм там і Антоном. І це, грубо говоря, ми з життя взяли ці стосунки і засунули в драматургію, розумієте? І воно працює краще. Ви можете сказати, як актори, що це амплуа, розумієте? Да? Ну, у клоунів воно так і трапляється, що ми в одному амплуа і образі працюємо. То це 100% воно працює і воно є. І по життю це набагато сильніше. Булінг це чим по-доброму. А потім цей булінг відповідає пулінгом. Починається так. Ви ж перші починаєте. Можна сказати, що ви, в принципі, друзі в житті, так? І, напевно, ви ж бачите, що Борис у нас дуже багато зараз відповідає на запитання. Ми так дружимо. Таке рівноправ'я. Скажіть, будь ласка, а як народжуються саме номери? От ідеї, як приходять, ви берете там життя або з кіно, що вас надихає? Олександр, ви тоталітарні в цьому плані? Дуже. Угу. Я б сказав, як це в театрі... Продовжуємо тему булінгу. Так, це театр режисера більше. Але я вам скажу неправду, якщо я скажу, що я все видумую. Хлопці мовчать і роблять те, що я кажу. А потім доходить, що для чого це все робиться, я пояснюю потім. От. Але я сказав, що це не буде правда, якщо я все видумую сам. Я дивлюсь на них, вони щось... вони жонглюють, там танцюють, у нас музичні інструменти є в колективі, вони грають на них. І я дивлюсь за ними, що вони вміють, як вони між собою жартують. І тоді якась ідея, вона приходить, і я з їх допомогою це реалізую. Буває, що в номеру хтось щось забув, хтось неправильно зробив, і я це чіпляю і далі кручу. І я вчусь разом з ними. Вони знають, що я багато чого беру і вставляю. Ну правильно, треба прислухатися, бо хлопців четверо, то що пулінг може піти. Ще саме головне, що це молоде покоління клоунів. Я можу не відчувати цей час, розумієте? Угу. Мені дуже важлива їх думка, їх молодість. Там ютюби, ці всі інстаграми, що там трапляється. Мені дуже важливо знати, вони мені розказують. І оцей, ага, молодість, і я... Стараюсь, намагаюся це все реалізувати з ними разом. Ну, круто. До речі, а що ви робите, коли люди не сміються? От відкрити професійний секрет. Булі. Взагалі трапляється. Перешланг і публіку. На правах реклами. Це ж Андрій казав, що ми кожен раз щось змінюємо. Це темпоритм, якщо по-театральному там розвиває. Кожні 3-4 секунди повинен бути сміх. Цвях, гек, як хочете, називайте це. Бо якщо цього нема, клоуни йдуть додому під топот собственних копит. Ну, розумієте. У нас професія, як сказав Юрський, вона абсолютна. Та секунда, всі сміються. Не сміються, до побачення. І все-таки трапляється таке, що не сміється глядач? От хоч лусне, але не сміється. Якщо лусне, сміється. Можна таку алегорію провести з футболом. От коли команда програє перший тайм, вони заходять в роздягалку, їх тренер робить настанови, каже, що хлопці, так грати не можна. Що ми там, вони ж до того готувались, там робили якісь схеми. А тренер каже, ні, це не йде. Не йде така гра, давайте все робимо по-іншому. І от другий тайм, і реванш якби настає. Отут таке саме. От виходиш на сцену, розумієш, що от, ми ж готувались, все вроді би класно, все супер. А публіка не сміється. Все за куліси, є там секунда-дві, кажуть, давайте там піджали, там скорше, там більше емоцій. І от стараєшся витягувати. Так, давай. Технологічно так може бути. Насправді цей номер треба кожен раз родити заново. Зіграти його. Хлопці іноді, розумієте, в силу різних причин, як і актори, вони грають схему. А я кажу, як каже Вітя, зайшли за куліси, граємо відношення. Не номер, а відношення. Якщо у вас до кожного буде що сказати по образу, все, воно починає співати. І отак потихеньку воно. Власні стосунки. Пане Олександре, скільки років ви взагалі на сцені? Артобстріл, це клоуни Артобстріл з 91-го року. Це була студія Батнабіма Мішньова Віктора Олександровича. Я
з пантоміми, Мішньовець я. Тоді багато було таких течій. І це десь вже з 90-го року артобстріл почав на телебачення, там зали «Мігай». Ми з'явилися 92-й рік, десь там 91-й. Уже свої телевізійні програми з 94-го почали робити. Сиділи в шоу «Самотнього холостяка». Оце і рахуйте, 9 років, 28 років вже. А ви граючий тренер взагалі до сих так, пір? Так, от я саме що до вас питаю. Да. А це, як зараз модно сказати, корпоративи або івенти. Бо колектив вже такий трохи старий, він розвалився. Тобто я ще сам можу за допомогою хлопців, іноді працюю, але дуже мало. Тобто вони вас беруть ще до себе в команду пограти на сцені? Дозволяють. Я зараз реалізую себе через них. Я просто хотіла запропонувати нашим глядачам подивитися трошки з виступів саме Олександра. Увага на екран. Сюрприз! Так, ну, тренер граючий. Тепер залишить побачити в команді, в принципі, потім взяти цього тренера. Хочу поставити питання про професію. От ви казали, що дійсно клоунада – це є, напевно, одним найскладнішим жанром, і от, що там є все. А я б хотів дізнатися про математику взагалі. Як відбувається процес навчання і наскільки важко вам взагалі вчитися клоунаді? Що ви вчите з циркового мистецтва? Борю. Треба вчитися. Як ще 2 роки треба повчитися? Ну, тобто заняття – це ж, ну, і жонгляш, і чи вивчаєте ви там гімнастику? Є певна база, яку ми обов'язково вивчаємо, це як жонглювання, акробатика, те, що має вміти професійний артист комічного жанру. Пластика, так? Пластика, танці, сценмова. А потім починається вже навчання на фоні цих базових. Ми стараємося робити якісь смішні етюди з нашим саме педагогом, у цирковій академії. І на базі цих трюків робимо... Ну, напевно, сама магія заключається от в цирковій академії, що ти можеш займатися жанром, який ти захочеш. Ти можеш навіть... В тебе в розкладі не буде цього вказано. Ти можеш підійти до педагога, попросити його, і всі відгукаються на це. І так само зі смішним. Тобто, можна сказати, що професійний клоун, артист-комедіант, він може трошечки піднапружитись і вклинутися в номер акробатів, скажімо, там, десь так, там. Тому що, коли робиш пародію на акробатів, тобі потрібно ще не просто їх перекривляти, ну, бо тоді всі скажуть, ну, перекривляли, і все, якби, все відбулося. А якщо ти перекривляв якось, показав це смішно, а потім зробив трюк, який вони роблять... Кульбітік. Так, вони так, так. Ну, не сильно вони покривлялись, тому що є такий стереотип навіть. Іноді кажуть, що «та, що ви, клоуни? Ну, вийшли, покривлялись, і все». Але коли бачать трюки, це зовсім... Це можна вернутися до того питання, коли публіка не сміється. Коли не сміється, є трюк, і він деколи спасає. Якщо не сміються, то дивуйте. Такий рецепт ми вивели зараз. Друзі, що ж, ми бажаємо вам, знаєте чого? Сміху. Сміху завжди, успіху, аплодисментів, овацій і взагалі. І, до речі, корпоративи «Новий рік» наближається. Що у форматі, то Олександр Білогуб, граючий клоун. Так, і ще ми вас запрошуємо в національний наш цирк, де студенти нашої академії і актори, які вже випустились, працюють новорічні ялинки. Ми вас запрошуємо вже завтра буквально. Ой, круто, неймовірне шоу. Дуже цікаво, так. Національний цирк – це просто щось пум. І до слова про цирк сьогодні хотіли поговорити. Знаєте ж так, що останнім часом відмовляються від тварин у цирку, дресуровані. І от, до слова, навіть у нашому цирку, наслухали з цієї теми, є прекрасні шоу, в яких не беруть участь тварини. А от цікавий спосіб вирішити цю проблему, так, знайшли у Німеччині. Взагалі щось неймовірне. Зараз ми тут ще потеревенимо трошки з форматів за лаштунками, а вам пропонують подивитися на винахідників з Німеччини, які трошки змінюють циркове мистецтво. Під куполом цирку Ронкалі в німецькому місті Любек скачуть об'ємні цифрові проекції коней. Тут завдяки голограмам традиційна форма виступів реалізується по-новому. А ось і слон привітно махає вухами глядачам. Це перший у світі голограмний цирк. І зображення з кожним днем стають дедалі реалістичнішими та якіснішими. У 2018 році відзначили 250-річчя класичного цирку. Ми хотіли показати, як традиції можуть розвиватися. Щоби голограми проявилися, навколо арени натягують спеціальну сітку. З одного боку на неї напилюють металеві частинки, а з іншого – щось, що поглинає світло.
Виходить дуже хороший контраст. І ось на арені з'являються гігантські слони. У нас слонів ніколи не було, але ж це традиція для цирку. Крім голограм, глядачів розважають виступами акробатів, жонглерів та клоунів. Наприклад, клоун Генсі з'являється на арені і як голограма, і наживо. Щодня я дивлюся на свого героя у вигляді голограми. Це так дивно. Глядачі кажуть, що зображення дуже реалістичні. Я не зрозуміла, як вони це зробили. Було дуже цікаво. Спочатку я все шукав, звідки йде світло. Подумав, яка чудова ідея. Не знав, що таке можливе. Зображення дуже чіткі, майже як справжні. Набагато ліпше, ніж використовувати живих тварин. Замість них можуть бути голограми. Ронкалі – одна з найбільших циркових компаній Європи. Вона має приблизно 120 співробітників і 80 історичних циркових вагонів. Це, звісно, знаєш, таке щось з технологій майбутнього. Mm-hmm. Але ж кожну голограму спочатку треба вигадати, намалювати, накреслити. І тут же повертаємося до класичного мистецтва, до художньої графіки, малювання. Говориш зі знанням справи. Знаєш, мені може здатися, що ти по вечорах вдома малюєш голограми і створюєш. Викрив мене. До слова про мистецтво. Саме сьогодні, 18 грудня, але далеко від 1917 року, було засновано зараз вже Національну академію мистецтв України. Я все знаю також, тому що я запросила почесного гостя до нас сьогодні, до студії, Василія Євдокимовича Перевальського, академіка Національної академії мистецтв, художника-графіка, народного художника України. Будь ласка. Доброго дня, пане Василю. Доброго ранку. Будь ласка, сідайте. По-перше, хочемо привітати вас зі святом, як представника академії. Я думаю, що існування взагалі Національної академії мистецтв України – це має велике значення для нашого творчого потенціалу як держави. От. Дуже дякуємо за увагу до академії. Вона дійсно того варта. Ну, а як ще інакше? Сьогодні академія має більш ніж сторічну історію, і дійсно хотілося поговорити про цю історію. Скажіть, будь ласка, на сьогодні академія кого готує? Яких спеціалістів? Хто може вступити до неї? Це найуніверсальніший художній навчальний заклад в Україні. І у нас готують художників, живописців, майстрів храмової культури, художників, реставраторів і архітекторів, мистецтвознавців історії, теорії мистецтва, мистецтвознавців і сценографів, і кінохудожників, художників, які готують мультфільми, і театру, художник театру. І це все в нашій академії, і вона так майже так і започатковувалася. Тобто, в принципі, з самого початку була таким складом академії? Ну, вона була, звичайно, не такою спочатку. Угу. В 1917 році, 18 грудня, був підписаний указ про заснування академії. І що цікаво, що ще не було академії наук засновано, ще не було інших академій. А от академія образотворчого мистецтва, АМУ, Академія мистецтв України, була заснована. І засновниками її були видатні особистості. Видатні особистості. У верхньому ряду один із засновників – Георгій Нарбут. Це людина виняткової долі, художник, який практично не мав професійної освіти. А він заснував школу графіки, Українську національну школу, і з нього почалося все, і стилістика графічна, і книжкова графіка. На жаль, він рано пішов з життя, але за короткий час він виховав цілу плеяду художників, графіків, і не тільки графіків. А поруч із ним Василь Григорович Кричевський, це ж засновник
української національної архітектури. Будинок Полтавського земства він побудував. І з цього почалося все в стилістика нова архітектури і стилістика національного мистецтва. Пане Василь, я хочу зараз трошки перебити вас, тому що, повертаючись до Нарбута, хочеться трошки більше про нього поговорити, але в нас є сюжет саме про Георгія Івановича Нарбута. Увага на екран, а потім продовжимо інтерв'ю. Видатний український художник-графік Георгій Нарбут народився у 1886 році. За своє недовге життя, а прожив він усього 34 роки, встиг зробити дуже багато. Він був ілюстратором, автором перших українських державних знаків, банкнот і поштових марок, та одним із фундаторів і першим ректором новоствореної Української академії мистецтв. За радянських часів його ім'я було під забороною. Книжки, оформлені Нарбутом, видання з репродукціями його друкованих і невиданих творів, стали бібліографічною рідкістю. І лише зараз поціновувачі його непересічного таланту мають змогу ознайомитися з цими роботами. Це його авторству належав дизайн перших українських грошей, марок, герба і навіть державної печатки та деяких складових інтер'єрів в установах. Але головною у творчості митця була робота над графічною серією «Українська абетка». У 15 аркушах абетки Нарбут демонструє велику, рідкісну різноманітність прийомів, що дали змогу в чорно-білих графічних аркушах втілити незліченну кількість персонажів, передати розчарування українською природою. Цю роботу було визнано справжнім шедевром. Та найціннішою вважається ескіз Нарбутової банкноти, на якій зображено молоду українську селянку зі снопом пшениці та чоловіка у фартуху, що спирається на молот. Символ українського робітництва в обрамленні вінка з квітів, плодів, овочів, пшениці. На зворотному боці тризуб у лавровому вінку. З прийняттям Україною незалежності геральдика і шрифти Нарбута знову зайняли поважне місце в усіх сферах життя. У більшості державних документів України дотепер використовується нарбутівський шрифт. Ну, дійсно, видатна особистість, що скажеш. Та й взагалі, згадуючи цю фотографію, яку нам показували з альбому, щоб ви розуміли, просто яка концентрація була людей, якщо зараз зібрати от на одному фото всіх голівудських зірок і режисерів, Спілгера і все інше, то буде десь от так напевно, така сама енергетика. Просто еліта, отак от. Це неймовірні люди. А далі стоїть Михайло Бойчук, який заснував так званий бойчуківськ, школу бойчуківськ. Бойчуківськ, відомо, так, є таке. Так, відомо у всьому світі, а внизу, зліворуч, Абрам Маневич сидить, це першокласний пейзажист такого пейзажу імпресіоністичного, стилістично нового, абсолютно нова течія. А з правого боку сидить також пейзажист Микола Бурачик. Це майстер інтимного такого більш пейзажу, такої більш класичної школи, шевченкознавець, науковець, дослідник, дуже цікава особистість. А тут сидить поруч із Маневичем Олександр Мурашко, світило українського мистецтва і всесвітньо відома величина. Поруч із ним сидить Федір Кричевський. Федір Кричевський – це одна Тетяна Нилівна Яблонська, його учениця. Уже достатньо для того, щоб про великого педагога. Це був надзвичайно талановитий, геніальний художник. І тільки вже в 60-х роках почали його знову трошечки про нього говорити. А так він був стертий просто, і не можна було про нього навіть говорити, про Кричевського. Під час вітчизняної війни він був у Києві, за ним приставили спеціально людей, щоб стежили, щоб він там десь не втік або що. Ну, а потім після війни його просто знищили фізично майже. Його виселили, він жив під Києвом, там курей, на курей камінці кидав, коли його відвідували. Просто морально була знищена людина. Тяжка доля випала. Довідчаю, так. Михайло Грушевський. Саме він підписав цей указ про заснування академії, то про нього не треба говорити, ми про нього дуже всі добре знаємо. Ну і також Іван Стешенко, міністр освіти, і Ірина Стешенко, його дочка, ще я її відвідував. Це така сім'я, родина так, була, звісно, цікава, патріотична, чули, українська. Оце засновники академії. Немає тільки одного тут, Жука Михайла. Десь він був відсутній. Пропустив фотографію. Запізнився на спільне фото. Спасибі фотографу, який зробив невідомий
оцю фотографію. От бачите, для нас. А увійшло в історію. Добре вершки. Було, було видано спеціально альбом «Засновники Академії мистецтв». Ти про кожного там просто про можна окремий том видавати. Це такі долі цікаві, неймовірно, і такий зріз часу, що такий альбом просто дуже необхідний був би. Хоч ніби ми... Ми бачимо, що дійсно Академія... За рахунок своїх засновників, за рахунок того, що вона робила, дала початок дійсно прям ну цілим українським мистецьким течіям, і це так, так і є. Які знають зараз за кордоном, які зараз дослідники знову відшукують, які зараз виставляються і мають шалену популярність. А от на сьогодні наскільки популярна академія серед студентів? Чи багато у вас вступників? Ну, слава Богу. Слава Богу, в нас є дві форми навчання. Одна бюджетна, з оплатою держави, а друга – це контрактна. І контрактників практично майже скільки, як і бюджетників. Ну, і раніше ми набирали на кафедру графіки, наприклад, я завідувач кафедри графіки, 12 чоловік, а потім 14, а зараз ми набираємо 36. І всіх не беремо, хто хоче. І це з контрактниками. Чи конкурс? А великий так, що, конкурс, до так, речі, що конкурс, ну, у всякому разі, на кафедрі графіки менше, ніж три чоловіки на місяця не буває. Ну, єдине, що скажу, що прикро, раніше, коли я навчався, то жодної дівчини не було на курсі. Оце прикрість, так? А зараз, якщо два хлопці є, три на групу, то вже ми і радіємо. Чогось хлопці менше почали йти, чи, мабуть, це пов'язано з тим, що все-таки державі треба якось більше уваги приділяти місцю художника в суспільному нашому житті. Студенти йдуть, і це... В принципі, говорить про те, що самі студенти розуміють, що є місце художника у державі. Так збудована наша природа людська, що без мистецтва ми не можемо. Скільки б не казали, що мистецтво вмерло, що воно вже не потрібне, а все одно є і колекціонери, а якщо в когось гроші є, то й купують картини, і графіку купують трохи, і є видавництва, слава Богу, українські, їх стало більше набагато. Видавництва, наприклад, пов'язані з виданням дитячих книг, вони, я б сказав, що процвітають. Тому що навіть от таке видавництво, як «Абаба Галамага» Івана Малковича, вже стало приватне, воно вже стало таким відомим, воно конкурентоспроможне з «Веселкою» державною видавництвом. Навіть «Веселка» не може того зробити, що приватне видавництво. Тому і це що все робота там... для художників графіків. І це все робота для художників графіків, яких ми випускаємо. У нас така є керівник Галинська Галина Іванівна. Оце вона веде майстерню книжкової графіки. Вона любить дітей, діти люблять її. Буває, вона колись прихворіє, так до неї додому приходять, їдять цукерки, вгощаються чаєм. Це найкраще навчання, насправді, коли такі стосунки викладача з дітьми. Так. Моглива людина. І таких викладачів у нас багато, бо це є приємственність династії художніх. Це традиція, можна сказати, це академії. Традиція, як кажуть, у сапожника і син сапожник. Це вже і таких династій є багато, і виставки династій цілих влаштовуються. Та от і в мене також. Я хотів, щоб мої діти також були художниками, щоб вони причетні. Мої сини, дочка, художники. Онуки. Вже мої діти не захотіли, щоб вони були художниками, але так повертається, що вже одна в Німеччині вчиться на дизайні, а друга в Парижі вчиться на менеджера мистецтва. Ну, талант, якщо він є, то його нікуди не подінеш, якщо це в крові, насправді, династія. А атмосфера, в якій вони виховуються, вона впливає і формує їх, і в них формуються і смаки, і потім... І вони вчилися на зовсім інше. І на медицину, і на економіку. Але все одно потім покидали те все і ближче до мистецтва. Якщо воно в крові, то воно в крові. Так, мистецтво. Пане Василю, а хотілося б ще, ну, передують новорічні свята дійсно, і нас всі ми будуємо якісь плани, підводимо якісь підсумки. Якщо про історію академії ми поговорили, то, можливо, хотілося б почути, які майбутні проекти, можливо, вже закладаються академії в наступному 20-му році? Саме життя закладає проекти. І ніхто ніколи не міг бути осторонь життя. Мистецтво, воно, як ми бачимо, з самого започаткування академії, ідолею цих людей, ідолею академії, яка перейменувалася разом з всім.
з Академії мистецтв України. Зараз вона Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури. І архітектура була ще з 20-х років, по суті, також. І це дуже добре, що ми випускаємо художників-архітекторів. Акцент, що не просто архітектор, а художник. Вони прекрасно рисують, пишуть, вони можуть робити чудесні інтер'єри, новітню архітектуру. І наше спрямування в майбутнє – ти художник, ти маєш свій смак, маєш свій погляд, розробляй, поглиблюй і працюй для людей. Василь Перевальський сьогодні в нашій студії академік, народний художник України. Ми дуже дякуємо вам, що ви завітали сьогодні, чудова, що знайшли час. Чудова концепція взагалі того, так, що ви тримаєте такий шлях. І ця концепція, ми сподіваємося, що вона збережеться і в наступному році, і в подальших розвитках академії. Ну і ще раз з днем народження вас. З днем народження ще всю академію, стільки талановитих людей. Ти знаєш, Женя, що мистецтво взагалі, от як сказав пан Василь, воно вічне і воно у всьому. Це життя. Нещодавно в Києві згадували ще одну видатну художницю, Катерину Білокур. І знаєш, як саме? Її квіти прикрасили колекцію, першу колекцію акторки Ольги Сумської. Це були розкішні сукні. Давайте на них подивимося, як же ж це відбулося. Популярна акторка і телеведуча Ольга Сумська показала в Києві свою першу колекцію одягу. На всіх сукнях зображено елементи картин української художниці Катерини Білокур. Показ колекції під назвою «Рідна» відбувся напередодні 120-річчя від дня народження відомої художниці. Це наше справжнє українське, яке українки мають носити сьогодні і нести це в світ. Адже ми є носіями жіночності, краси і втілення найпрекрасніших особлень материнства, як жінка як берегиня, жінка як квітка, яку описувала Білокур. Ескізи 20 нарядів Ольга Сумська створила спільно з харківською дизайнеркою Марією Бисовою. Вона рисує такі ескізи, які не рисує не кожен дизайнер і не кожен художник. Тому дійсно була совмісна робота, вибір фасонів, картини. На подіумі уживають мальву, майори, чорнобривці, троянди, лілії та колоски пшениці. Ольга Сумська каже, що коли створювала сукні, враховувала й те, як вони сидітимуть на пишних моделях. Я просто милуюсь, тому що ця колекція для харизматичних жінок. От просто моделі, якщо одягнуть, знаєте, отакі, без форм, стандартні, воно не зазвучить. А на наших українках з формами, як це прекрасно виглядає. Особливість колекції ще й у тому, що в усі вироби вшито обереги. Також до кожної сукні підібрано намистини ручної роботи в народному стилі. У сукні розкішно, мені дуже личить, дуже зручно. І тим паче, що це особлива сукня, тому що Ольга Сумська в якомусь сенсі навіть розконсервувала так мистецтво Катерини Білокур. Картина «Горобчики» Катерини Білокур, яка сьогодні нанесена на це вбрання, вона дуже така і містична, і цікава, і горобець – це для мене такий символ земної України – горобці. І тому вона така енергетична картина для мене. Все ідеально. От ідеально. Ідеально підібрані цвіта, ідеально підібрані украшення. І найцікавіше, що кожне плаття вона вибирала сама для дівчини. Ольга Сумська каже, що ця колекція тільки початок, і якщо на це убрання буде попит, планує не зупинятися. І додала, що перші замовники вже є. Краса яка, я б залюбки одягла таку сукню. Я був дівчиною, я б теж залюбки одягла таку сукню. Якби хто мені подарував її на свято Миколая. Миколайчик вже завтра буде ходити розкидати у шкарпетки подаруночки. Так, треба було купити цього подарунка, якщо ви раптом цього не зробили, не купили своє... не замовили Миколаю подарунка для своєї дитини. Миколаю ж замовляємо, ми не купуємо, ми замовляємо Миколаю. Ми вам допоможемо. У нас сьогодні справжній експерт зі справи обирання подарунків, власниця іграшкового магазину Юлія Варава. Юль, привіт!
Всем здравствуйте, Юля. Да, сейчас наступает такой сезон, сезон сказки. Самое главное при выборе подарка, особенно всем родителям, бабушкам, дедушкам, участвовать при составлении письма. Потому что очень важно знать, что детки пишут Святому Николаю, Деду Морозу. Ми писали також, Жень, з тобою листи, Миколаю, Діду Морозу, там всі. Це вже з досвіду така порада, що треба взяти участь. У мами, так? Да, очень важно, на, как говорится, смотреть. И иногда направлять, скажем так, деток, чтобы они писали именно те подарки, которые они хотят получить, и в состоянии, скажем так, родителей, скажем так, им подарить. Ну, так, вот зараз такие детки, там, Феррари хочу, например, можно написать. Да, абсолютно. Так, окей, а если говорить про подарунки, які цього сезону можуть бути найпопулярнішими, наприклад, на що зараз звертають діти? Ну, сейчас, конечно, всегда, испокон веков, это было Лего. Лего идет от возраста, от года и до 99 лет, да, то есть тут в зависимости от того, девочка или мальчик, или там малыш, да, тут идут по сериям. Конструкторы. Да, конструкторы. Сейчас начинается, мама присылает мне все эти письма, да, и практически в каждом письме идет первая строчка «Лего». Лего Френдс, ферма, Лего Френдс пожарная, там зоопарк, ну, то есть, как бы, трансформеры, все, ниндзя, да, то есть, как бы, это все самая первая строчка. Вторая строчка уже идет в зависимости от возраста ребенка. Тут нужно тоже понимать, например, от возраста от 3 до 5 лет здесь идут, скажем так, подарки, которые... подражательный родителям. То есть и подражает родителям, да, та же девочка, да, от 3 до 5 лет кухня, уборка, то есть, косметика, да, трюмо. Если это уже мальчик, то мальчик идут инструменты, то, что он папе помогает, инструменты, всякие там машинки разбирать. Да. Я думал, что так, ну, что а ты думал? Купить, а что ты просил? Нет, тут на самом деле все очень сложно, все очень серьезно. И самое главное, это детская психика, если ее ранить, и не дай бог, что-то так не по письму выполнить это все, вы увидите очень много слез. Вот очень много слез, очень много расстройств, и это испорчен будет день, это будет останется в памяти у ребенка. То есть это важно, самое всегда ты в двух писать листа и следовать за этим. Это сказка, которую нельзя нарушать. Моей дочери сейчас 13 лет, и она до сих пор в эту сказку верит. Мы письма составляем, и она обязательно вписывает подарки, которые мы, взрослые, желаем, потому что мы тоже верим в Деда Мороза, мы тоже верим в эту сказку. И она, конечно, тоже свои. Сейчас у нас появилось еще две девочки, и она уже и вписывает их. Так вот, если продолжать уже возраст, который идет свыше 6 лет и до 10 лет, то там уже нужно смотреть, там идет, как это сказать, возраст коллекционеров. Возраст коллекционеров, это имеется в виду, детки целенаправленно смотрят какие-то уже мультики, сериалы, им нравятся какие-то мультяшные герои, и они, скажем так, начинают собирать коллекции. Причем эти коллекции уже настолько взрослые увлекаются, что они тоже их начинают собирать. То есть если взять, например, по девочке куклы серии Monster High, да, то есть они там есть Дракулора, там какие-то там еще какие-то названия, ну, тобто, да. Тобто колекції Лялек-Барк збирали, до речі. Да, так, там цілі родини були. Да, там цілі колекції, цілі продовження історії. Тобто тут не можна просто взяти будь-яку і подарувати. Нет. Тут треба конкретно... Здесь четко нужно знать, какое название куклу хочет, да, или, например, по мальчику, какой именно герой. То есть, если он увлекается Майнкрафтами, то там абсолютно должна быть вся полностью серия. Заканчивая разукрашками и заканчивая рюкзаком и кепкой. Все, это будет, как говорится, да, самое-самое классное. Это серьезно? Ну, да. Это очень, на самом деле, очень серьезно. Да, важливо, да. Да, детки пишут очень большие пункты, но, скажем так, родители тоже должны так постараться, чтобы это реально правильно было написанное письмо. Если касательно
вот всех вот этих вот марок, да, то на первом месте однозначно Лего. Сейчас очень популярные для малышей, которые там до 2 годиков, сказочники, Мишка, Зайчик, Котик. Хочу спитати про те, ми ж поговорили дійсно про колекції, про те, як підходити. Для мене взагалі ніколи не було зрозуміло, що є така структура прям, діти-колекціонери, там, послідовники чи ще щось таке. А скільки батькам в середньому на Свято Миколая доведеться викласти зі свого гаманця? Ну, приблизно. Наскільки сьогодні коштовно ходити до дитячого магазину? Ну, як правило, в такі праздники пожелання нереально, щось такого, якого ти желаєш цілий рік, і ти ждеш цей день, щоб Дід Мороз принес. І, як правило, це 2-4 тисячі. Угу. Це якщо вже повністю по списку. Да, якщо це по списку, і на самом деле Дед Мороз хоче повністю удовлетворить, то це починає від 2 тисяч. От так от. Да. Дуже... Слухайте поради. Так, для мене, я розумію, що я не молодий батько, я там не батько, але для мене сьогодні стало відкриттям оцей методичний підхід, починаючи з написання листа, і продовжуючи градацію дітей по віку і вподобанні. Хоча я зараз дивлюсь там на своїх там племінників, покресників, дійсно так воно і є. Так воно і є. Що ж, Юлія Варава сьогодні з нами була, власниця магазину іграшок. Звертайтеся, купуйте, ну і звісно, виконуйте побажання своїх діточок. А ми продовжуємо. До речі, я вважаю, що іграшка – це найкращий подарунок для дитини. Навіть для дорослих. Так, навіть для дорослих. Це розуміють навіть у Букінгемському палаці, друзі, тому що маємо чудову історію про одну іграшку, яка подорожувала світом, але все ж таки знайшла свою господиню і прилетіла додому. Увага на екран. Мавпочка Гарріет – справжня мандрівниця. Ще недавно її з усіма почестями приймали в Букінгемському палаці. А тепер вона знову вдома в австралійському місті Аделаїда. Вона була в Європі, Африці, Єгипті, Америці, Таїландії, тричі у Фіджі. Її господиня – 5-річна Савана. Улітку дівчинка була в Європі. Наприкінці поїздки вона випадково забула іграшку в Букінгемському палаці. Вона вилізла з татової сумки і пішла в сад. Її дістали із сумки тата, щоб зробити кілька фотографій. А наступного дня я в автобусі спохватилася. Де ж Гарріет? Вихователі дитсадка написали листа самій королеві Великої Британії. Несподівано їм відповіли і запевнили, що з Гарріет усе гаразд. На підтвердження вислали фотографії мавпочки в палаці. Незабаром іграшку надіслали поштою, а разом із нею – плюшового коргі з королівського магазину подарунків. Коргі – улюблена порода собак королеви Єлизавети ІІ. Слухай, ну це і справді диво для дитини. Завдяки таким чуйним людям, плюс ще одна дівчинка повірила у казку. Такий вже час, новорічні свята, всі маємо вірити у казку. Ну і до слова про казки. Саме зараз у вас буде можливість відлучити дитину до казки, а самим сісти і підписатися на наші соціальні мережі. Будь ласка, тому що саме для того ми і придумали мультик у ранковому настрої. Так, щоб посиділи, лайкали, твітали в інстаграмі, там підписувалися до нас. Ранковий настрій, КРТ, будь ласка, чекаємо на нас. Це у нас пауза на мультфільм. Так, Женя, слухай, про казку ми подумали, про подарунки на Миколая подумала, щось ми ще забули. Ми забули, як будемо ті подарунки презентувати. Аж потрібен оригінальний спосіб, зроблений власними руками. Бажаєте такий? У нас такий для вас є, тому що у нас на гостинах майстер з хендмейду Анастасія Тітова. Доброго ранку, Анастасія. Доброго ранку. Дуже раді вас сьогодні бачити. Чудовий зимовий ранок із червоними чобітками сьогодні в нас буде. У нас сьогодні тут купа фетри, дивлюсь, різноманітні штучки, ножиці, клеї. Це означає, що будемо робити щось цікавеньке. Розкажіть нам, що ми сьогодні будемо робити? Давайте зробимо з вами такий чобіток, ну не такий, бо це не з фетру, а ми зробимо з фетру власними руками. Це китайська штучка вже готова, і бачите, він звисає так трішечки. Ну, видно, власне, по ньому. Ну, в принципі, щось таке цікавеньке туди може вмістити.
зробимо чобіток, який ми будемо потім складати подарунки. Окей. Можна його повісити на ялиночку. Якщо у вас є комин, то можна на комин. Ця європейська у нас звичка так, така. Так. Просто ж Миколайчик, він же завжди приносить подарунки. У чобіток кладе або у шкарпетку, там, під Миколайчику подушку. Неважливо, куди класти в шкарпетку, чи в чобіток, чи під подушку, чи під подарунку. Але, я думаю, йому буде приємно, якщо буде такий гарний, файний чобіток. Що туди класти? Так, давайте починати. Давайте. Так, що ми маємо робити? Зараз я намалюю тут чобіток, ви його виріжете, сам чобіток, бо фетр, він дуже, ну так, він схожий не тільки на тканину, а ще й на папір. А ви виріжете, обирайте, яка ялинка в нас буде, світла чи темна? Ой, давайте таку темненьку. Темненьку. Подобається яскравіше поля. Тоді я вам зараз так само її намалюю, вона буде невеличка. Самі можете малювати ялинку? Чи... Ну, я спробую, якщо мої ручки зможуть намалювати ялинку. І так, перше, що ви маєте зробити, щоб зробити такий власноруч чобіток з фетру, це припахати всіх близьких, які у вас є поряд, щоб вони вам щось вирізали, запам'ятаєте. А велика має бути чи ні? Невелика, дивіться, в нас чобіток, на який ми це все наклеїмо, десь буде ось такий. Тобто ялиночка маленечка. Тобто можна ж більше зробити, якщо захочеться. Можна під будь-який подарунок, якщо вибрати. Тобто можна, наприклад, якщо у вас дійсно айфон, то можна під коробку, ну, дивись, мабуть, дивись, Женя, власне, цей чобіток ми робимо під щось таке золоте, під якусь золоту прикрасу ми робимо. Тому може бути маленький, нормально. Добре, підійде. Якщо у вас кастрюля, то я вважаю, що має бути в чобітку надпис, де вона ця кастрюля стоїть. Ні, там має бути напис, хто це подарував. Там отак має бути написано. Тобі не подобаються каструльки? Мені подобається те, що в них мені подають борщик. Там хтось мені зварить борщик в кастрюльку, покладе, то я їм. Вирізати треба, так? Вирізати. Нормально така ялинка? А я вважаю, відмінно така ялинка. Так, добре, я зараз спробую не напаплюжити, але буду вам розказувати про свої відчуття, як воно туго. Ну, нормально вирізається, слухайте. Гарні ножиці. Наче тканина, але трішечки схожа на папір, на такий, ну, як картон. А що це за тканина така? Це називається фетр. Фетр. Так, ага. Він ну, як валянієм таким робиться, ну так, і це, ну, тому приближує до наших традицій валенки, і це буде в нас наче такий невеличкий. Ну, для чобітка саме така і потрібна. А де вона продається, ця тканина? А її можна в будь-яких магазинах хендмейду. Мені здається, ми помінялися ролями, ні? Ні, але ви сьогодні ви навчитесь. Я так вже вмію, а ви навчитесь. Ну, я ж казав, просто беріть цих людей. Вам просто дуже личить, у вас добре виходить. Але я зараз допоможу тим, що я буду на цю ялиночку вирізати. А, в мене немає ножиць зараз. Буде. Женя просто там від кардена чобіток вирізає. Дольче Габбана, там що так. Там ще є. Знову проєцируєш свої фантазії. Так, зроблено. Так, зроблено. Тепер давайте оберемо. Ми будемо робити чобіток ось такий ось у горошок, або ми будемо його робити червоним. Давай. Катя, обирай. В горошок чи червоний? Обирай. Давайте горошок. Горошок. Тоді зараз ви берете. О, спробуйте яка в мене ялиночка працювати. Чи я? О, ти вирізала ялиночку. Так, браво. Так, мені треба стати на стільчик і подарувати цукерочку. Дивіться, ми зробили ще так раціонально, що в нас один бік можна вже не склеювати. Ну, можна його зшити, і шити навіть таким, у такий спосіб, і воно дуже красиво, але це дуже довго, це може годину десь зайняти. Друзі, дивіться, лайфхак. Коли ви вирізали ялинку, у вас залишилося ще дві пів'ялинки. Це можна або приклеїти на чобіток, або приклеїти кудись собі. Ось так от мені, може, дуже гарно буде, так? До Нового року. Тобто можна Жені одну подарувати? Тримай, Женя. Дякую. Ти знаєш, як от у талісмани є дві половинки, то так от дві частини однієї ялинки ми з тобою. Так, що наступним ми робимо кроком? Якщо хтось вас хоче спробувати склеїти гарячим пістолетом, я можу це дати вам, або... Ой, ні, я не хочу, я боюся. Спробуйте, Женя, повирізати, можливо, сердечки з цього, кружечки. А я поки склею, це дуже швидкий спосіб, саме отаким гарячим пістолетом. Він склеює і тканину, і багато в чого він склеює. А ми це приберемо вже в кінці, бо це, ну, коли в майстерні залишається такий творчий бруд, це досить нормально, ми його завжди прибираємо в кінці. Бо без нього ніяк. Та, звісно, то ми переберемо. Скажіть, будь ласочка, Анастасія,
Оцей чобіток, для нього потрібні якісь, ну от я бачу, що ви все на око, так, вирізаєте, а ті, хто не можуть от рівно там вирізати, можливо, є якісь лекала, або що їм робити? Як я роблю, коли я не все вмію малювати, як я роблю в таких випадках? Я просто теж не вмію малювати, тому питаю. Я ще не маю вдома принтер, можна, звичайно, лікала якісь знайти в інтернеті, але в мене немає принтера, і я тому беру, відкриваю це на екрані комп'ютера, прикладаю папірчик і обвожу. А, обводити, так, це клас. Лайфхак для тих, в кого немає. Бачите, в нас вже тут є місце, це ми в кінці вже приберемо. Так, наступне, що нам треба зробити, це обрати, чим буде оброблений наш чобіток. Це може бути як білий фетр, ну, от шматки білого фетру, може бути ось такий вже м'якенький синтакон. Ой, клас, мені оце подобається, воно як сніжок. Ось, і я тоді пропоную його ще так, щоб воно було гарніше виглядало, прикрасити отак от мереживом. Мережевим. Мережевим дуже гарно. Так, ну, давайте тоді. Я ось такі мережива бачила у магазині фурнітури та тканей, можна зайти там подивитися. Там багато взагалі всього. А, ось це так, це підкладка, да? Це як синтепон. Це є синтепон. І коли вже починається обробка, то я пропоную вирізати не так просто, наприклад, шматочок тут і шматочок тут. Бо він прибирає об'єм. Я пропоную все ж таки, як обкрутити його. Цільним, і тільки, так? І тільки тоді вже відрізати, щоб... щоб давайте я вам допоможу. Давайте, дивіться, я вже почала отут різати. І ось так зробити. Так, а для чого обкрутити? Тоді з'являється об'єм, бо фетр, він, якщо ви побачили, він трішечки на папір схожий. І він зробить тоді наш чобіток таким плоским, бачите? Женя, щоб красиво було. Так, і знову це садимо на клеєвий пістолет. А ви поки що, а давайте поки що відміримо трішечки більше за цей шматочок. Ой, я повісила гарячий клей. Так, це... Я приклеїла. Приклеїлися? Приклеїлися. І давайте ми зараз оберемо за мережу. Це ми з вами тепер зв'язані, Анастасія, з вашим пістолетом. Так, у нас... То так і скажи, що хочеш собі такий самий, тому спробуй. Та хочу! Хочу, давно вже хочу. Павутиння в нас таке тут залишається. Так, мережево. І зараз садимо спершу на клей цей синтепон. Це дуже швидко виходить цим клеєм. Так, друзі, але, до речі, обережно. От я зараз трошки... Трошки влізла в гарячий клей, це не дуже приємно. Ну, може, якщо звикнути, то так, але спочатку неприємно. Тому ви будьте обережні. А якщо робити з дітьми, то це взагалі обов'язково, щоб хтось дорослий за цим слідкував. Ну, не давайте дітям взагалі гарячий пістолет в руки. А чим можна замінити цей пістолет, якщо працюєш з дітьми? Тому що я б не дала такий прилад дитині в руки. Ну, зараз саме для тканини аналогу немає, тільки шити. Шити, але там теж іголка є, тому просто треба проговорювати про техніку безпеки. А клей ПВА, наприклад? ПВА він так не бере, бо ще фетр, він дуже-дуже в себе всмоктує. Ну що, давайте ми зараз отут зробимо. Давайте трошки ще потримаю вам. Друзі, тобто робіть, але обов'язково потрібна техніка безпеки, робіть це самі. А дітки нехай дивляться, і потім, коли виростуть, я зазвичай дітям просто промазую, і вони тільки прикладають. Прикладають, так. Так, це ми так робимо зазвичай з дітками. І, ну, я скажу так, що дітки, ну, це вже така штучка зараз у хазяйстві багато в кого є, і тому це не новина для багатьох. І діти вже знають, що з цим треба поводитись обережно. І, ну, якщо чесно, тут температура не та, щоб прямо, опіки там до лікарні зробити. Ну що, тепер треба вже нашу ялиночку розкладати. Трошки поприбираю тут. Так. Все. Нашу ялиночку вже треба викласти. Давайте, ви вже оберіть, як вона буде розташовуватися на ялиночці. Так, це вже дизайн починається, це вже моя стихія. Ну, давай, Катя, випробовуй свої дизайнерські здібності. Ти ріж там сердечки свої, ріж, рожевенькі. Я вже пройшов екскурс з геометрії, трошки там щось тобі підрізав, нарізав. Так. Ну, перший варіант мені подобався особисто більше. Посерединці? Ага. А я зараз...
А в нас є такі от ще бубончики, які ми теж можемо прикрасити. О, на ялинці можна дивитися ще й іграшки. А тут, друзі, дивіться, з іншого боку можна приклеїти ось ці ялинки отак. Одну тут, а інша? А інша в мене. Ти мені її подарувала, тобі її не віддам. Все, тоді не будемо клеїти, Женя все забрав. Ну що, спробуйте, мабуть, вже ви попрацювати пістолетом. Катя, хотілося пістолетик? Давай. Мрії збуваються на Різдво, на Миколая. На Новий рік. Якщо ви зараз дивитесь цю програму, то знаєте, що Катя Іванова завтра на Миколайчика чекає собі такий гарячий пістолетик для гарячого клею. І все, подарунок знайдено. Я думаю, їй цей чобіток треба залишити, і вона вранці в ньому знайде пістолет. Дивіться, я отак от покажу. Я намастила ялинку пістолетиком. Так, і тепер розташовуйте її. І тепер просто так от беремо, там, де ми намітили, щоб була ялиночка, так беремо і прикладаємо обережненько. Притискаємо не сильно, щоб ось так от воно приліпилося саме. Слухайте, як на мене, то, в принципі, вже готово. Можна навіть на цьому і завершувати. Геніально. Ну, в принципі, можна, і такий варіант взагалі, декого можна влаштовувати. Так, ну це так, китайці таке роблять, ми ж не китайці, давайте зробимо ексклюзивний. Так, і тепер можна розкладати і на ньому вже розташовувати наші іграшки. Так, ну, давайте. А іграшки – це оці кульки, так? Це можна, оці кульки, це те, що нам Женя вирізав. Кать, ну, займайся. Анастасія, скажіть, будь ласка, як взагалі давно вже почали займатися хендмейдом і наскільки багато часу цьому приділяєте? Ну, це взагалі вже стало моєю роботою. Я не тільки хендмейдом, я ще діткам викладаю на майстер-класах анімацію, ми знімаємо кліпи. Хендмейд взагалі це, я вважаю, що людина, якщо не робить хендмейд, вона може така неврівноважена. І я вже роки навіть... Чому? Бо воно ж як релаксація, так, діє? Нерви поліпшує тобі? Так, тому люди ходять на майстер-класи з арт. Це ж як терапія, дійсно, воно все таке. І... До речі, ви можете їх спробувати розташувати ще й ось тут. Ой, в мене закінчився клей трошки. Не закінчився, це в нас просто... А, вимкнули. Женя, навіщо ти мені вимкнула? Ні, це я вимкнула, щоб воно на стіл не витягло. Та підіграйте мені, я хочу на Жені наїхати. Слухайте, ну дивіться, Катя, в принципі, займається зараз хендмейдом, але я не можу сказати, що вона врівноважена, тому що постійно нападає на мене з якимись незрозумілими речами. Яка взагалі аудиторія звертається до хендмейду? Це винятково жінки, чи все ж таки трапляються у вас там чоловіки, які там за 40 можуть прийти? Зазвичай наша публіка, в мене є і компанія, ми з друзями організувалися, ми робимо виїзні майстер-класи, і в мене взагалі основна публіка – це діти. Діти дуже люблять щось робити, це найкраща публіка, бо їм головне, щоб робити все разом. Деяким не головне, що вийде, а головне, щоб працювати разом. Але і жінки, і чоловіки дуже люблять майстер-класи. І жінки, мабуть, більше, бо це як нормально шити щось, малювати, це для жінок більш природньому. А можна я оці приклею? Звичайно. Сяючи трошечки. Так, і можете де завгодно їх спробувати розташувати. Але я скажу так, що в чоловіків частенько виходить краще, може їх менше бере участь, але у чоловіків краще чогось виходить, ніж у жінок. От ви знаєте, оце парадокс. Все вони роблять найкраще. От розумієте, готують смачніше, прибирають краще. Заходиш додому, порядок просто, коли там сам чоловік залишається. Ну, Женя, у мене є теорія з цього приводу. Це лише теорія, це моя особиста думка. Не треба приймати її за якусь там аксіому і взагалі за щось непоборне. Справа в тому, що, дивіться, чоловіки вони просто рідко готують, зазвичай, коли там дружина є, дівчина, кохана, яка тобі все приготує там вдома, рідко роблять такі штуки і, рідше прибирають, ніж жінки. А коли ти це робиш рідше, то це не набридає тобі, і ти підходиш до того з більшим натхненням. І тому, можливо, краще трошки і виходить. Не знаю, може так воно і є. А в мене просто інша теорія, просто чоловіки все це роблять для себе, коханого, і тому роблять це ж, звісно, це ж треба краще. Якась тебе, Катя, дуже егоїстична теорія. Тобі не здається, ні?
Окей, ялинка... Так, все, готово. А де там ялинка, Кать? Так, ялинка вже трішки... Вона якось загубилася. Вона дуже-дуже прикрашена. Це європейська ялинка. Зараз давайте ми... Змішався, це артхаус. Ми зробимо для неї... А, залишається ще один штришок, треба зробити такий собі. Цей, давайте ми зробимо ще. Чобіток треба підвісити... Мотузочок треба зробити. Так, щоб він висів гарненько так от. Заходить Миколай, там чобіток гарно вже висить, і він так тільки хопа і айфон туди. Або записку до каструльки. Чи пістолет. Каструлька на кухні. Прибирати не буду, втомився. І все. Можна так взяти. І тепер можна його підвісити. А висихає одразу клей, так? Правильно? Клей, так. Він так, застигає одразу. Угу. Так, і тому це я ж кажу, що зараз аналогів немає. Дуже швиденько застигає. Є там ялинка. Її видно. Глядачі, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, чи видно вам ялинку. Тому що Жені не видно. Будь ласка, підтримайте мене. Навіть якщо ви там її не бачите, скажіть, що ви бачите. Це розшифрувала вже. Окей, я тоді пропоную ще один невеличкий челендж. Оскільки справді завтра вже свято Миколая, і подарунки для дітей – це класно, але дорослим більше будуть дарувати подарунки все ж таки на Новий рік. І от я думаю, ви зі мною погодитесь, що кожного року у вас трошки болить голова, що дарувати близьким, що дарувати друзям. І мені б хотілося, аби от у Фейсбуці, якщо ви на Ютубі дивитесь цю трансляцію, зараз у коментарях там натисніть паузу і напишіть, що б ви поклали в цей чобіток, що б ви подарували, що, можливо, ви збираєтесь дарувати своїм близьким, і таким чином зберемо от такий от великий список подарунків, да? І потім будемо вибирати. Це просто Женя для себе ідеї збирає, бо він не знає, що дарувати. Я для всіх не стараюся. Але ви пишіть. Я просто запасливий, я вже купив подарунки, вони вже лежать там, готуються до запакування. Ага. То, а мені є там? То, є? Інша справа, я не скажу. Що ж, завдяки Анастасії Титовій, майстеру з хендмейду, до якої ви можете записатися на майстер-клас. Дуже класно, дуже весело, позитивно, нереально. Ми сьогодні зробили ось такий чобіток. Друзі, можете його, до речі, придбати. У нас благодійний аукціон постійно в соціальних мережах відбувається. Тож, пишіть, коментуйте, лайкайте. Ну, а ми дякуємо вам, Насті, що знайшли час прийти. І з наступаючими вас святами. Дякую. Кладіть подаруночки. А рухаємося далі. Свято Миколая вважається початком різдвяних свят, початком Різдва. Тож у Вифлеємі вже запалили святкові вогні. І саме про це ми хочемо вам розказати у наступному сюжеті. У Вифлеємі на площі Ясел урочисто відкрили різдвяний сезон. Прем'єр-міністр Палестинської національної адміністрації та мер міста запалили гірлянди на красуні ялинці. Це прекрасне почуття. Ялинка дуже красива. Я раджу всім дітям прийти сюди і нею помилуватися. Вона прекрасна. Хай усі батьки з дітьми приїжджають до Вифлеєма і подивляться на різдвяну ялинку. Вона така красива. Нехай насолодяться Різдвом, бо тут справжнє місце народження Ісуса. Я запрошую всіх. Тут чудово. Вифлеєм стоїть на західному березі річки Йордан в історичній області Юдея. Щорічно сюди приїжджає понад 2 мільйони туристів і християнських вірян. Вони відвідують одну з головних міських визначних пам'яток – храм Різдва Христового. Базиліку побудовано над печерою, яку називають Святим Вертепом. За переказами, саме там народився Ісус. Храм звели в 4 столітті за часів Святої Олени. Через 200 років під час повстання самаритян його зруйнували. Пізніше церкву відновив і розширив візантійський імператор Юстиніан Великий. Найбільше туристів у Вифлеємі у різдвяний сезон, коли християнські віряни готуються відзначити найголовніше свято року. Люблю я такі новини, дають відчуття свята. Не знаю, як тобі, а мені свято можуть стати лише ті новини, які суворо слідкують журналістським принципам. Саме такі готує для нас Діна Барнацька. Ну, Діно, завжди свято в новинах. Діно, привіт. Розкажи нам, які актуальні новини на даний час? Вітаю Женю, вітаю Катю, доброго ранку, країно. На календарі 18 грудня і одразу ж до актуальних новин.
У Баку відбулася зустріч президента України та Азербайджану. Лідери підписали торговельно-економічні умови та науково-технічне співробітництво між Турскавцем та Губою. А міністрами закордонних справ країн підписано угоду про співробітництво у сфері регулювання умов ведення бізнесу, а також угоду про організацію лінії міждержавного урядового зв'язку між Києвом та Баку. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков підписав законопроект про продовження дії закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих регіонах Луганської та Донецьких областей до кінця наступного року. Тепер закон спрямований на підпис президенту Володимиру Зеленському. Деталі дивіться у вечірньому випуску «Прайм-аналітика». Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук анонсував подальше зниження цін на бензин. Він вважає, що ціни на бензин будуть падати при наявності конкуренції. Крім того, прем'єр заявив, що держава повинна контролювати, щоб великі мережі не вступали в змову, що найчастіше спостерігається на ринку нафтопродуктів. Міністр юстиції Денис Малюська заявив, що в Україні вже не діють групи, які займаються рейдерством, хоча іноді трапляються поодинокі випадки. Він зазначив, що проблема відсутності гучних справ та покарань для рейдерів насправді існує. Проте Мін'юст не відповідає за правоохоронні органи, які мають працювати у цьому напрямку. Зі свого боку, міністр пообіцяв теплий прийом рейдерам в пенітенціарних закладах. У Токіо відкрили головну арену Олімпійських ігор 2020. Арена, що вміщає 68 тисяч глядачів, прийме церемонії відкриття і закриття ігор, а також змагання з футболу та легкої атлетики. Зазначу, що національний стадіон у Токіо вже був головною ареною ігор у 1968-му, після чого пережив декілька реконструкцій. Також зазначу, що 32-гі літні Олімпійські ігри прийдуть у столиці Японії з 24 липня по 9 серпня 2020 року, а 16-ті літні Паралімпійські ігри з 25 серпня по 6 вересня. Володимир Кличко претендує на звання найкращого боксера десятиліття за версією Асоціації американських журналістів. Нагадаю, що в останньому своєму поєдинку 29 квітня 2017 року в Лондоні на стадіоні Уемблі Кличко зустрівся з Ентоні Джошуа. Британець побував у нокдауні, але в підсумку зумів повернутися в бій і нокаутувати українця в 11-му раунді. Кого назвуть кращим, оголосять 17 січня. Харків стане першим пілотом для запуску проєкту міста в смартфоні. Місто першим протестує проєкт «Е-малятко», який покликаний заощадити час батьків при реєстрації дитини. Також буде впроваджено кешлес, тобто безкоштовну оплату від проїзду в транспорті до адміністративних і комунальних послуг. Це усі новини на сьогодні. Завтра буде більше, тому зустрінемось. Діна Бернацька, дякуємо тобі за випуск новин. А, шановні, повертаючись до теми соціальних мереж, яку ми вже підіймали, не забувайте, будь ласка, що ми є в Фейсбуці, ми є на Ютубі, у нас є свій власний канал, Інстаграм, Телеграм і Твіттер. Тому підписуйтеся, відповідайте нам на наші питання, які ми тут ставимо у коментарях. Будемо раді, звичайно, з вами поспілкуватися. Що ж, і щоранку ми чекаємо на вас у цій студії. Катерина Іванова, Євген Барко працювали сьогодні для вас. І програма «Ранковий настрій» на телеканалі КРТ. Вже завтра день Святого Миколая. Не забудьте привітати дітей та й дорослих. Ну, а ще кілька цікавинок з приводу цього дня розкажемо вам тут, у цій студії. Бережіть себе і будьте здорові. До побачення. Па-па!